Ні, крадіжка. У Києві на залізничному вокзалі муніципальна варта разом із поліцейськими провели рейд. Шукали кишенькових злодіїв. Під час рейду камери нашої знімальної групи не зафіксували крадіжки. Та учасник муніципальної варти Сергій Бондар зупинив кількох перехожих ромів. Вони, переконує, є навіть у його кадротеці як крадії. Самі ж роми запевняли, що вони ні в чому не винні, що вони добропорядні громадяни. Ворують, туди треба славити, хто ворує. Ви не крадете, ні? Ми не крадемо. Хто може підтвердити, що ми зробили? Є свідки. Звісно, що свідка ніякого, а отже, де факт злочину? Все ж усіх підозрюваних муніципальна варта передала в руки поліції. Правоохоронці повели їх у відділок для допиту, а рейд продовжився. І невдовзі наштовхнулись на ось цю пані. Вона, як угледіла правоохоронців, одразу втратила свідомість і впала. До жінки збігли ще кілька ромок. Вони почали кричати, що ніхто з них не краде. Що їхня, як вони кажуть, сестра, справді втратила свідомість. І що в неї епілепсія. Сестра! Правоохоронці ж викликали швидку. Поки медики їхали, до знепритомленої збіглось ще більше ромів. Погрожували і водночас надавали першу медичну допомогу. Коли ж лікарі таки переїхали, то жінці різко стало добре. Вона й на ноги встала. Щоправда, хмільна була. Тому її довелось відвести у спеціальний хостел. А от Сергій Бондар запевняє, що він знає знепритомлену жінку. Поліцейські затримували її безпосередньо на крадіжках. Затримували її потерпілі, затримували громадяни. Які... Вона всім відома. Саме тому співробітники поліції запросили її до відділку. Але проблема, кажуть активісти, що якщо ромів навіть ловлять за руку, їх все одно відпускають із відділків. І рідко притягають до відповідальності. А все через те, кажуть активісти, що поліція, так би мовити, кришує кишенькових крадіїв. Не так давно Сергій Бондар став свідком того, як правоохоронець замість того, аби затримати ромів, які спробували обікрасти перехожу, нібито став на захист ймовірних крадіїв. І саме в цей момент до мене підійшов, як виявилось пізніше, співробітник поліції, почав тягнути в сторону. Тобто він почав тягнути в сторону не грабіжників, які всі йому відомі, а він почав відтягувати і захищати, ну, власне, їх собою. Під відео Сергія Бондара дуже багато людей пише, що саме під час рейдів громадськості на вулицях стає безпечніше. Тим часом міністр інфраструктури України Владислав Криклій пообіцяв, що введе на залізничному вокзалі 12 додаткових патрулів поліції охорони. Та чи не виявиться, що й вони стануть покривати злочини? Тому активісти кажуть, боротись потрібно не з кишеньковими крадіями, а й з правоохоронною системою. Бо коли поліція почне забезпечувати порядок на вулицях, то питання крадіжок відпаде саме собою.